Фантомні болі прадавнього лісу, якого більше немає. Цей сон повторюється знову і знову. Я лечу над безкраїм лісом, де папороті завишки з будинки, а повітря таке густе від кисню, що здається, ніби його можна пити. Там немає доріг, немає бетону, лише чиста енергія життя. Коли я прокидаюся у своїй квартирі, я відчуваю, що? Я не знаю, як це назвати. Сьогодні я нарешті йду до неї. Вона живе вже сотні років, вона – черепаха, нікуди не поспішає. «Слухай», – кажу я їй, – «мені знову снився карбон». «Що зі мною?» «З тобою все гаразд. Те, що ти описуєш, це фантомний біль. Твоє тіло і твій мозок пам'ятають наш прадавній дім. Людина еволюціонувала мільйони років саме тут, у диких пралісах. Це був твій єдиний справжній дім, а сучасний світ – це лише миттєвість, до якої ти ще не звикла. Твій сон – це скидання до заводських налаштувань, спроба повернутися до цілісності. І знаєш що? Ти не одна. Більшість людей відчувають те саме, але не мають твоєї рефлексії, щоб це назвати. Ось подивись, як цей фантомний біль проявляється у інших. 1. Ефект лісові ванни. Люди відчувають незрозумілу гостру потребу піти в ліс, коли їм погано. Це інстинктивна спроба підключитися до материнської плати екосистеми. 2. Вертикальне садівництво. Оці всі джунглі у квартирах, монстери та папороті в кожному кутку – це підсвідоме будівництво зеленого ковчега, спроба стимулювати втрачений ліс. 3. Туга за диким вогнем. Дивне заціпеніння, коли людина дивиться на вогонь. Це пам'ять про мільйони років безпеки, яку давав вогонь у дикій природі. 4. Звукова ностальгія. Люди вмикають записи дощу, грози чи співу птахів, щоб заснути. Мозок вимагає підтвердження, що природа жива, бо лише тоді він почувається в безпеці. 5. Сни про велику воду або польоти, як і твій карбон. Це повернення до стану, де світ був іншим. 6. Тактильний голод за фактурами. Несвідоме бажання торкатися дерева, каменю, натуральної вовни. Наші руки голодують за природними поверхнями. 7. Екотривога. Біль, коли на місці лісу будують торгово-розважальний центр. Це туга за місцем, яке ще існує, але вже невпізнано змінене. 8. Потяг до ферментації та справжньої їжі. Спроби пекти свій хліб чи вирощувати томати черрі на балконі. Це прагнення відчути зв'язок із землею через їжу. 9. Гірські походи як аскеза. Бажання відчути фізичну межу свого тіла в дикому середовищі, втеча від м'якого комфорту. 10. Сакралізація тварин. Ми шукаємо в собаці чи коті того, хто все ще зберіг зв'язок із природою, і через них намагаємося доторкнутися до цього світу. Твій сон – це одна з цих форм. Твій мозок бачить не просто зелень, він бачить оригінал. Але я ж ходжу в парки, кажу я. Чому вони мене не лікують? Голос черепахи. Тому що парки – це муляж, це ілюзія нормальності. Це керована природа, яку ми самі собі намалювали. Там є доріжки, таблички та графік роботи. Це безпечна, передбачувана і порожня всередині система. У ній немає того дикого хаосу та первісної сили карбону. Ти бачиш, що там дерева стоять як солдати, а трава підстрижена. Це як жити в будинку, де вибили опорні стіни, завісили дірки шторами й кажуть: «Ну ми ж стоїмо, все нормально». Ти відчуваєш цю порожнечу, тому тобі й не стає краще. Черепахо, але ж лісу багато.
Подивись на Україну, скільки там простору. Голос черепахи. О, Україна. Ти бачиш простір, а я бачу статистику Держгеокадастру та ООН. Україна має одну з найбільших площ сільськогосподарських угідь у світі. Людський фактор там вписаний у кожен пагорб. 70% землі – це сільськогосподарські угіддя. Майже 54% всієї країни – це рілля. Це тотальна зміна екосистеми. Замість дикого степу – монокультури, соняшник, кукурудза, залиті пестицидами та добривами. Це не природа, це відкритий завод під небом. Ліси займають лише 16%, і більшість із них – штучні лісосмуги для захисту полів. Дніпро перетворено на систему величезних водосховищ. Це вже не дика річка, а керована гідросистема. Справді незайманих земель, де вплив людини мінімальний, залишилося лише 1–2%. Ти живеш всередині штучного проєкту. Ти можеш знайти ці цифри на офіційних сайтах Держстату України, порталі Держгеокадастру, а також у звітах Продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Ну добре, говорю я, але в Європі ж інакше. Я їхала через Польщу. Там ліси стоять стіною вздовж автобанів. Голос черепахи. Це є зелена ілюзія. 61% території Польщі – це поля, сади та луги. Це штучні системи, де людина регулює все. 30% – ліси. Але ось тут головна пастка. У Польщі ліс – це переважно ферма дерев. Їх висадили рівними рядами після війни. Це монокультури, частіше за все сосна, бо вона швидко росте для промисловості. У цих лісах немає мертвої деревини, де живе 30% лісового біорізноманіття. Лише 1% території Польщі – це національні парки з суворим режимом. Єдиний оригінал, з яким можна порівняти всі інші копії – це Біловезька пуща. Тільки там людина не втручалася ніколи. Все інше – це людська архітектура. Для перевірки завітай на сайт Головного статистичного управління Польщі у розділ «Охорона środowiska» та портал «Ляси панствове». Також детальні мапи фрагментації доступні на сайті Європейського агентства з навколишнього середовища. Я мовчу, переварюючи ці цифри. Мої ідеалістичні уявлення про зелену Європу тріщать по швах під спокійним поглядом черепахи. Але я не здаюся. Я згадую затишні пагорби Моравії та густі хащі Шварцвальду. Але ж Чехія, вигукую, там природа здається такою інтегрованою в життя. Там не може бути так само. Голос черепахи. Чехія – це прекрасний культурний ландшафт, але він дуже вразливий. Слухай факти. 53% земель – це сільське господарство. У Чехії найбільші середні розміри полів у всьому Європейському Союзі. Це гігантські площі без лісосмуг, що призводить до жахливої ерозії ґрунту. Через відсутність бар'єрів волога миттєво випаровується, змінюючи локальну температуру. 34% – це ліси, але чеський ліс зараз переживає катастрофу. Чому? Бо у 19 столітті людина вирішила бути розумнішою за природу і замінила природні мішані ліси на монокультури смереки заради швидкого прибутку. Сьогодні ці штучні ліси масово гинуть від короїда та посухи. Це ідеальний доказ. Спрощена людиною система ламається при першій зміні умов. Офіційні дані та звіти про стан лісів оприлюднені на порталі Міністерства сільського господарства Чехії та на сайті Чеського статистичного управління. Ну добре,
Я починаю нервувати. А Німеччина це ж зразок порядку. Вони обожнюють Дервальд. Голос черепахи. Саме так. Вони обожнюють порядок. Тому німецька природа найнаказовіша у світі. Близько 30% території під фермерство. Використання пестицидів тут таке інтенсивне, що в Німеччині кількість літаючих комах скоротилася на 75% за останні 30 років. 32% – це ліси, але це Гольцфабрик, фабрики деревини, рівні ряди дерев, висаджені для промисловості. 14% – поселення та транспорт. Німеччина настільки фрагментована автобанами, що вони змушені будувати Грюнбрюкен – зелені мости над трасами. Тільки уяви, людина будує штучну природу над штучною дорогою, щоб виправити те, що сама і змінила. Детальні цифри ти знайдеш на сайті Федерального статистичного відомства Німеччини та у звітах Федерального агентства з охорони природи Німеччини. А Франція? Я не здаюся. Їхні виноградники, їхні безкраї ліси, їхній теруар – це ж і є зв'язок із землею. Голос черепахи. Франція – це антипод дикості. Це мозаїка, де кожен клаптик землі приручений ще з часів римлян. 52% землі – це сільське господарство. Виноградники, якими ти захоплюєшся – це найбільш штучна система. Це монокультура, яка потребує постійної обрізки, терасування та хімічного захисту. Це перетворення дикого пагорба на геометричний об'єкт. 31% – це ліси. Франція активно заліснюється, але 75% цих лісів у приватній власності. За ними доглядають як за садом. Чистять підлісок, планують трубки. Це ліспарк. Щороку тисячі гектарів живої землі тут зникають під асфальтом через зростання міст. Звернися до даних Національного інституту статистики та економічних досліджень та геопорталу Франції. Я не розумію, куди вони всі поділися, ці гігантські масиви, ці прадавні ліси, які мали бути тут, питаю. Голос черепахи. Це був повільний вирок, який Європа виконувала тисячоліттями. Рахунок виставляти нікому, бо адресати – це всі наші предки. Середньовіччя, 11-13 століття, епоха Великого розчищення. Монастирі та селяни масово вирубали ліси, бо вважали їх місцем хаосу та розбійників. Вони відвоювали землю у природи для ріллі. Паливо для індустрії. До вугілля дерево було єдиною енергією. Один середньовічний коваль міг спалити цілий гай за місяць, щоб кувати мечі. Скляна промисловість випалювала цілі регіони заради поташу. Флот – пожирач дубів. На будівництво одного військового корабля йшло 2000, 3000 столітніх дубів. Англійські, французькі та іспанські ліси буквально пішли на дно океанів у вигляді непереможних флотів. Перша та Друга світові війни – це був нищівний удар, від якого природа Європи не оговталася. Ліси масово вирубували для укріплення сотень кілометрів траншей, бліндажі, накати, для будівництва тимчасових залізниць та як паливо для військових заводів в умовах блокади. Тисячі гектарів були випалені артилерією або отруєні хімічною зброєю. Саме після Другої світової
Щоб швидко закрити рани на землі, люди почали садити ті самі штучні соснові та смерекові монокультури, які ми бачимо сьогодні. Холод і виживання. Після воєн люди просто хотіли зігрітися і їсти. Вони міняли складний, непродуктивний ліс на швидкі дрова. Те, що ми бачимо зараз, це лише зелені декорації порівняно з тими титанами, що жили тут до великих воєн. Мені стає холодно. Я розумію, чому мої сни такі яскраві. Вони намагаються компенсувати цю глобальну порожнечу. Невже ніде не залишилося справжнього життя? Запитую, тільки муляжі? Голос черепахи. Ти шукала дикий ліс у Європі, а треба було дивитися туди, де за життя борються щодня. Марокко. Це фронтир, де людський вплив – це єдине, що стримує Сахару. Арганові ліси. Це не просто ліс, це екосистема, яка існувала понад 20 мільйонів років. Це живі копалини. Знаєш, чому вони вижили? Через економічний пакт. Місцеві зрозуміли, живе дерево дає олію, рідке золото, поколіннями. Вирубати його на дрова означало приректи дітей на голод. Кедрові ліси Атласу. Там ростуть тисячолітні велетні. Вони вижили завдяки горам, куди було важко дістатися флотам. Та сакралізації. Навколо поховань святих марабутів існують священні гаї. Релігійний страх перед прокляттям спрацював краще за будь-який закон ЮНЕСКО. У Марокко вплив людини – це життєзабезпечення. Якщо людина перестане доглядати за іригацією оаз, вони миттєво стануть пустелею. Це доказ тези «Ми – архітектори свого середовища». Інформацію можна знайти на сайті Агентства з розвитку сільського господарства Марокко та в офіційних реєстрах ЮНЕСКО, де описано біосферний резерв Арганери. А де ще на планеті б'ється серце справжнього прадавнього лісу? Запитую, голос черепахи. Ось місця, де прадавня екосистема вижила, там, де людина взяла на себе локальну відповідальність. 1. Ліс Дейнтрі, Австралія. Найстаріший у світі, 180 мільйонів років. Він бачив динозаврів. 2. Ліси Таркін, Тасманія. Прямі нащадки суперконтиненту Гондвана. Їм 65 мільйонів років. 3. Гірканські ліси Іран, Азербайджан. Пережили льодовиковий період. Їм від 25 до 50 мільйонів років. 4. Амазонія, Південна Америка. Велетенське серце, що формує власний клімат. 5. Нацпарк Редвуд, Сполучені Штати Америки. Дім секвой, яким понад 2000 років. 6. Ліс Якусіма, Японія. Стародавні кедри Якусугі, вік яких сягає 7000 років. 7. Нацпарк Вайпуа, Нова Зеландія. Дерева каурі, сакральні для маорі. 8. Ліс Ваймен, Південно-Східна Азія. Релікти епохи Мезозою. 9. Праліси Карпат, Україна, Румунія. Останній еталон дикої Європи, де дерево вмирає від старості, а не від пилки. 10. Біловезька пуща, Польща, Білорусь. Останній подих первісної рівнинної Європи. Як вони вціліли, коли все навколо стало плантаціями? Я вражена цим масштабом часу. Голос черепахи. Це нещасливий випадок. Зупинімось на деталях, які пояснюють це диво. Японія. Острів Якусіма. Ці кедри, Якусугі, вижили завдяки залізній волі епохи Едо.
У 17 столітті ліси Японії були на межі зникнення через будівництво замків та флотів. Тоді сьогунат Токугава ввів один із перших у світі законів про охорону лісів. За зруб одного дерева з 5 священних видів належала смертна кара – голова за дерево. На острові Якусіма кедри, яким понад 1000, 3000 та навіть 7000 років, як от Дзьомон Сугі, вижили саме тому, що цей закон підкріплювався вірою. Люди вірили, що в деревах з обхватом стовбура понад 16 метрів живуть боги камі. Страх перед стратою та божественним гнівом захистив їх краще за будь-які сучасні паркани. Сполучені Штати Америки, нацпарк Редвуд. Тут природа виставила фізичний захист. Секвої Редвуди – це титани заввишки понад 110 метрів, як 35-поверховий будинок та діаметром до 7-9 метрів. Коли всередині 19 століття лісоруби прийшли в ці ліси, вони зіткнулися з неможливим. Одне таке дерево могли пиляти вручну 2-3 тижні поспіль, але головна деталь в іншому. Через крихкість деревини та колосальну вагу сотні тонн, коли такий гігант нарешті падав, він з високою вірогідністю просто розбивався на дрібні тріски та друзки, вдаряючись об землю. Витрати на тижні праці не окупалися. З розбитого стовбура неможливо було зробити довгу якісну дошку. Людина відступила просто тому, що вирубувати їх було невигідно. Ці системи існують лише там, де спрацював один із 3 факторів – неприступність, жорстка сакральність або фізична неможливість їх експлуатувати. Вони вижили не завдяки нашій любові, а через наш страх або наше безсилля перед їхнім масштабом. Але вони в безпеці тепер, так? Питаю. Голос черепахи. Ні. Статус ЮНЕСКО – це лише папір. Боротьба триває щодня. Законодавчі дірки. У 2016 році в Біловезькій пущі дозволили рубки під приводом боротьби з короїдом. Тільки протести активістів та суд Європейського Союзу зупинили це. Економічний тиск. В Амазонії ліси палять під пасовища для корів, бо яловичина дорожча за кисень. У Тасманії гірничі компанії хочуть копати під корінням, якому 60 мільйонів років. Кліматичний зашморг. Навіть якщо дерево не чіпати, воно сохне, бо навколо нього знищили буферний ліс і зникла волога. Ці титани зараз перебувають під облогою нашої байдужості. Але багато хто каже, я згадую коментарі скептиків, що людина ні на що не впливає. Сонце спалахує, орбіта змінюється. Ми занадто малі для цього масштабу. Голос черепахи. Це найпідступніша маніпуляція. Дивись на це просто. Сонце – це піч, а екосистема – це термоізоляція твого будинку. Якщо ти заклеїш вентиляцію і обіб'єш стіни пінопластом, у хаті стане спекотно. Чи будеш ти звинувачувати піч? Людина не впливає на цикли Міланковича чи спалахи на сонці, але вона впливає на герметичність планети. Ми змінили склад атмосфери, ми забруднили океан, що поглинав СО2. Ми змінюємо склад біосфери. Сонце визначає температуру в масштабі мільйонів років, але людина визначає якість твого повітря і води в масштабі десятиліть. Те, що ми не крутимо землю навколо осі, не дає нам права різати її органи, ліси та китів. Чому ми не можемо просто посадити нові ліси всюди? Я шукаю вихід, хіба саджанці не стануть лісом? Голос черепахи. Ліс – це не конструктор Лего, це складний організм. Коли ти рубаєш праліс до нуля, ти вбиваєш міцелій,
грибницю, через яку дерева спілкуються. Ти вбиваєш мікроорганізм в ґрунті. Новий ліс – це просто набір окремих рослин. Щоб він став системою, яка формує клімат, має пройти від 80 до 150 років. Це 3 покоління людини. Ми міняємо реальний капітал планети на обіцянки майбутнього поглинання СО2. Це вуглецевий борг, який ми ніколи не виплатимо. А твій фантомний біль? Він ніколи не зникне. Можливо, це й добре. Це означає, що твоя антена все ще налаштована на оригінал планети.